Друзі, вітаю вас! В даному відео ми з вами розглянемо, як утворюються електричні заряди або заряди електричної енергії, що собою представляє йон, як він утворюється, а також розглянемо процес іонізації. І так, почнемо. З попереднього відео ми з вами вже добре знаємо, що атом будь-якого хімічного елементу складається із ядра, навколо якого в межах певних оболочок рухаються електрони. І на прикладі атома алюмінія ми з вами показали, що є ядро, яке складається із 13 протонів, та навколо ядра рухаються 13 електронів. Також ми знаємо, що ядро включає в себе протони плюс нейтрони. Але оскільки нейтрони мають нейтральний електричний заряд і тому не впливають на сумарний електричний заряд атома, ми в подальшому нейтрони показувати не будемо, та навіть не будемо їх в подальшому згадувати. Проте ми з вами добре знаємо, що нейтрони разом з протонами характеризують ізотоп хімічного елемента. Перш за все, давайте зазначимо наступне, що електрони рухаються не суворо по своїм орбітам, наприклад, як планети навколо Сонця. І раніше, до речі, така модель атома називалась планетарною. Аналогічно, як навколо Сонця рухаються планети. Але насправді це лише вірогідність появи електрона на якійсь із певних орбіт. Тобто одні й ті самі електрони можуть рухатися або по одній орбіті, і в якийсь час можуть потрапляти на інші орбіти. Але, простіше кажучи, частіше за все вони рухаються по вказаним орбітам або траєкторіям. Друге, електрон – це не щось таке щільне, міцне, правильної форми, наприклад, як кулька. А електрон нагадує певний згусток енергії, який розмазаний в просторі. Наприклад, якщо б ми із загального вогнища взяли частинку вогнища, то це б в певній мірі було б більш схоже на електрон, ніж ось така кулька. Але для пояснення окремих процесів, для більшої простоти, з точки зору електроніки і подальшому електронних пристроїв, для зручності ми будемо просто показувати електрони як певні якісь кульки. Причому ще й правильної форми, і причому ще й як щось таке щільне. З точки зору електроніки, нас найбільше цікавлять ті електрони, які знаходяться на зовнішній оболочці атома, або найвіддаленішій оболочці від ядра атома. Такі електрони називаються валентними. Наприклад, у алюмінія 3 валентних електрони. 1, 2, 3 на найзовнішній оболочці. Наприклад, у кисня таких електронів буде 6. У хлора таких електронів буде 7. У натрія таких електронів буде лише 1. Аналогічно, як і у водня такий електрон буде лише 1. І якщо ми з вами подивимось періодичну систему хімічних елементів, то для ряда хімічних елементів номер групи співпадає з валентністю. І ми бачимо, ось наш алюміній знаходиться в 3-й групі, і в нього 3 електрони на зовнішній оболочці, відповідно, він 3-валентний. У натрія такий електрон 1, як ми вже казали, у хлора таких електронів 7. Але це не означає, що валентність всіх хімічних елементів відповідає порядковому номеру групи елементів. Просто для деяких хімічних елементів це дуже чудово співпадає. І в тому числі для елементів, які ми розглядаємо. Так ось саме зовнішні електрони або валентні електрони відповідають за хімічні властивості елемента та приймають участь в утворенні різних зв'язків між атомами. Наприклад, як ми раніше з вами показували в попередньому відео, що молекула води утворюється з 2 атомів водню та 1 атому кисню. Такий зв'язок атомів називається ковалентним, і частіше його показують наступним чином. Давайте покажемо його для води. Ми маємо кисень, 1 атом та 2 атома водню. І дивіться, для зручності, щоб не показувати ці всі, наприклад, якщо ми б розглядали алюміній електрони, які є невалентними, показують лише валентні електрони. Тобто у атома кисню 6 електронів на зовнішній оболочці. Їх просто показують такими точками. 1, 2, 3, 4. А далі показують ті електрони, які приймають участь у зв'язку з іншими атомами.
Тобто ми бачимо сумарно 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хоча ми знаємо, що у атома оксигену або кисню всього 8 електронів. Покажемо, ніби це буде його орбіта. А далі покажемо орбіти водню. У водня ми знаємо по одному електрону взагалі, і цей електрон буде валентним. Такий зв'язок атомів молекули води називається ковалентним. Тобто він має загальні електрони як для атома водню, так і для атома кисню. Тобто ні кисень не віддає свої електрони, або не захоплює інші електрони, ні водень не віддає свої електрони, або не захоплює інші електрони. А ці електрони стають спільними для оболочок атомів водню і кисню. Це стосовно води. А от якщо ми розглянемо, як у нас утворюється сіль, покажемо, це у нас буде натрій хлор. То натрій у нас має лише один валентний електрон, покажемо його однією точкою. А хлор 7. Раз, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Хоча, якщо ми поглянемо в таблицю Менделєєва, то хлор взагалі має сумарно 17 електронів. І зверніть увагу на такий момент. У атома, у якого не вистачає для заповнення своєї оболочки зовнішньої 1, 2 чи 3 електронів, буде намагатися захопити електрони іншого атома. Наприклад, для заповнення оболочки атома хлору не вистачає лише 1 електрону, бо максимум на зовнішній оболочці хлора може бути 8 електронів, як ми розглядали в минулому відео. Тому атом хлора буде намагатися захопити 1 електрон. А от атоми, у яких на зовнішній оболочці 1, 2 чи 3 електрони, їм простіше віддати ці електрони. Тому натрій, у якого лише 1 електрон на зовнішній оболочці, 1 валентний електрон, йому простіше віддати цей електрон хлору. Таким чином, у хлора тепер стане 8 електронів на зовнішній оболочці, а у натрія 0. Можемо так показати, що тут буде пусте місце, коли натрій віддасть свій електрон. І таким чином утворюється міцний зв'язок між натрієм і хлором. Один із атомів може віддавати електрони, а інший атом може приймати електрони. Більш того, один і той самий атом може при різних зовнішніх умовах або приймати електрони, або віддавати електрони. Але це відбувається з електронами, які знаходяться на зовнішній оболочці, бо вони з найменшою силою утримуються ядром атома. Так ось, якщо ми візьмемо якийсь окремий атом, то за замовченням, тобто у відсутності різних зовнішніх впливів, атом буде електрично нейтральним. Бо в ньому, як ми вже розглядали в попередньому відео, сумарний позитивний заряд протонів буде дорівнювати сумарному негативному заряду електронів. Хоча маси протонів і електронів значно відрізняються, маса протона майже в 2000 разів перевищує масу електрона, але електричний заряд одного протона дорівнює електричному заряду одного електрона. І якщо у нас, наприклад, в алюмінії, давайте покажемо так, 13 протонів і 13 електронів, то сумарний позитивний заряд протонів буде компенсувати сумарний негативний заряд електронів. Або навпаки, сумарний негативний заряд електронів буде компенсувати сумарний позитивний заряд протонів. Внаслідок цього атом буде електрично нейтральним. Тобто за його межами не буде відчуватися ні позитивний заряд, ні негативний заряд. Тому ми можемо собі навіть позначити так, що це у нас буде електрично нейтральний атом. Оскільки нас головним чином цікавлять лише електричні властивості атома, то ми можемо просто сказати, що атом алюмінія в даному випадку буде нейтральним. Проте внаслідок різних зовнішніх впливів, наприклад, температури, чи якогось випромінювання, чи інших факторів, електрон може відділитися від атома і покинути його. Давайте покажемо це так. Я навмисно тут залишив пусті кола. Покажемо, нехай це у нас буде мінус-мінус. А таким чином покажемо, що у нас електрон один покинув атом.
Хоча насправді атом може покинути і 3 електрони. Або може відбуватись навпаки. Покажемо. Це у нас також будуть мінус-мінус. На зовнішню оболочку може потрапити додатковий електрон. Внаслідок цього порушиться електрична рівновага атома, і він буде проявляти властивості вже або позитивного заряду, або негативного заряду. В даному випадку у нас 13 протонів, покажемо плюс, буде більше, ніж 12 електронів мінус, бо один електрон покинув атом. Для цього атома, покажемо, 13 протонів будуть менше 14 електронів. В даному атомі буде перевищувати позитивний заряд протонів, а в сусідньому атомі, який ми показали, буде перевищувати негативний заряд електронів. Атом, у якого перевищує позитивний заряд, називається позитивним йоном. Запишемо так, позитивний, або покажемо йон плюс. Або навіть покажемо так, алюміній плюс. А от атом, який отримав додатковий електрон, якого тепер перевищує негативний заряд, називається негативним йоном. Або йон мінус. Покажемо алюміній мінус. Процес втрати або отримання додаткового електрона, внаслідок якого порушується електрична рівновага атома, називається іонізацією. Атом, який втратив один електрон, якого перевищує сумарний позитивний заряд протонів, ще називають позитивно іонізованим. І навпаки, атом, який отримав додатковий електрон, в якому тепер перевищує негативний заряд електронів, називають негативно іонізованим. І зверніть увагу, якщо ми розглянемо з вами кристал солі, натрій хлор, звичайної нашої солі, то в даному випадку натрій віддав свій електрон, тобто втратив свій електрон, в ньому тепер перевищує заряд протонів, тому натрій іонізований додатньо. А хлор, навпаки, отримав додатковий електрон і став іонізованим від'ємно. Зверніть увагу на молекулу води. Тут електрони не віддає і не захоплює жоден з атомів. Ці атоми розташовуються на спільних оболочках, тому тут не відбувається процесу іонізації. Проте, з точки зору електроніки, для нас слід підсумувати наступне, що, по-перше, для нас головну зацікавленість визивають лише електрони, які знаходяться на зовнішній оболочці, тобто валентні електрони. Саме вони можуть відносно легко покидати атом, або навпаки, на цю оболочку можуть відносно легко потрапляти інші електрони. За замовченням, атом електрично нейтральний. Якщо атом втрачає електрон і порушується його електрична рівновага, то про такий атом кажуть як про позитивний йон. Якщо навпаки атом отримує додатковий електрон, то про такий атом кажуть як негативний йон. А сам процес отримання додаткового чи додаткових електронів або втрата електрона чи електронів називається іонізацією. Ці терміни дуже часто використовуються в електроніці, тому треба розуміти, що вони означають. Як ми бачимо, тут все доволі таки просто. А на цьому ми закінчимо дане відео і до зустрічі в наступному відео.